Майже 5 місяців тому з Чернігівщини відступили російські війська. За місяць бойових дій 600 кілометрів розбитих доріг і понад 4 тисячі зруйнованих будівель. Підрахунок економічних збитків ще триває, і це мільярди доларів. Але якщо говорити про шкоду для екології, то яка вона? 3 березня під час обстрілу Чернігова загорілася нафтобаза. Упродовж кількох діб палало 5 тисяч кубометрів дизельного палива. Це призвело до забруднення не лише атмосфери, але й ґрунту, куди потрапили нафтопродукти. Правозахисники наголошують, збитки за необхідність очищення довкілля після війни можна і треба компенсувати через міжнародні суди. Це можуть бути або якісь заходи, скажімо так, механістичного характеру, такі, наприклад, як вилучення ґрунту, і його захоронення, напевне, об'єкта. Або це можуть бути заходи із, наприклад, біотехнічної очистки цього ґрунту. І все це вимагає коштів, вимагає ресурсів і підлягає компенсації як збиток, завданий в результаті російської агресії. Інший екологічний злочин у місті – розбомблений епіцентр. Під час його горіння в атмосферу потрапили тисячі тонн хімічних продуктів, які знаходились у магазині. Екологи кажуть, викиди були настільки токсичними, що можуть призвести до появи онкологічних захворювань у людей, які їх вдихали кілька діб. Це залежно від того, чи це лінолеум, чи ТДСП, чи це якісь фарби, лаки і все інше. Можуть утворюватися різноманітні токсичні речовини, зокрема формальдегіди, різноманітні оксиди азоту і все інше, які є небезпечними для здоров'я та життя людей, взагалі для довкілля, які забруднюють навколишнє середовище. Якщо формальдегіди, це, зокрема, є канцерогенними речовинами, які спричиняють ракові захворювання у людей. Ще одним фактором забруднення можуть стати стічні води. Через обстріли пошкоджено очисні споруди Чернігівводоканалу. Підприємство залишилося без найбільшого з відстійників, що розділяє мул і воду. І тепер очищення стічних вод відбувається на межі можливостей. На даний момент у нас працює один відстійник і 2 резервні. Це враховуючи тому, що зараз у нас мало води надходить. А якщо вже ми зайдемо в осінь, восени йдуть, як правило, дощі. Ми це навантаження на існуючих відстійниках не витягнемо. Тому що є загроза того, що може бути скид потрапляння недостатньо очищених стоків у річку Білорусь. Ці та інші злочини екологи ретельно фіксують, аби вимагати їхнього відшкодування відповідно до норм міжнародного права. А ще роблять проби ґрунтів у вирвах від 3 типових снарядів, які прилітають від російських військ. Ґрунт є хорошим консерватором, тож хімічні речовини після розриву снарядів у ньому збереглися і через місяці. Ми беремо умовну територію, ділимо ділянки кілометр на кілометр, і кілометр за кілометром оцінюємо, скільки туди впало авіабомб, яка від них забруднення, скільки реактивних снарядів залпового вогню, і скільки звичайних артснарядів. Ми оцінимо загальну площу, оцінимо загальний розмір забруднення, що які функції ці ділянки більше виконувати не можуть. Екстраполюємо їх на інші ділянки і з цього виходячи виставляємо позов в міжнародних судах. Прецеденти відшкодування екологічної шкоди у світі існують. Одна із успішних справ – відшкодування Демократичній Республіці Конго, куди вторглися сусідні держави. Основною проблемою в таких позовах є належна фіксація екологічних злочинів на фото і у протоколах. Наші фахівці кажуть, така масштабна за екологічними злочинами війна, як в Україні, ще не розглядалася у міжнародних судах. І обіцяють зробити усе, щоб Росія заплатила ще й екологічну шкоду за свій акт невмотивованої агресії.